Прерваться. С нами сейчас на связь выходит Олег Борисов, журналист АТР. Он должен сейчас с генпрокурором Юрием Луценко был встретиться в редакции радиостанции «Новое время». Надеюсь, что сейчас со связью все будет в порядке. Можете прокоментувати заяви Бориса Германа стосовно того, що він працював на контррозвідку? Я це розглядаю виключно як спосіб захисту. Те саме ми чули і від пана Рубана, тим більше, що у них один адвокат. Це допустимий для захисту клієнта спосіб перевести всі звинувачення в містифікацію. Але я впевнений, що у нас достатньо доказів, щоб довести підготовку плану теракту, фінансування плану теракту, фінансування придбання пістолета для скоєння теракту. Так що все це я не сприймаю надто серйозно. Яка роль була Генпрокуратури у цій спецоперації? Як і в будь-якій іншій справі, Генеральна прокуратура проводить процесуальне керівництво діями слідчих та оперативників. Тобто дбає про законність і приймає спільні законні рішення. Чи буде розслідування по заяві Германа зв'язків з Пашинським, за його словами? Так, звичайно, будь-які заяви Германа будуть перевірені слідчим шляхом. Чи підтримуєте ви створення кримськотатарської автономії? Так, причому давно, ще до початку всіх трагічних подій окупації півострова. І останнє питання. Чи зможете ви прийти на ефір телеканалу АТР в будь-який час, в будь-який день? Як у вас вийде? Це, на жаль, не зовсім залежить від мене. Скоріше, ви прийдете до мене. Ми зв'язуємось просто з прес-службою, але в останній час відповіді не маємо, тому маючи таку можливість, у вас особисто вирішили спитати. Чи буде у вас можливість? Я дуже перепрошую, напевно, видно, що я достатньо стомлений. Це був дуже важкий тиждень. І не тільки через справу шановного Бабченка, і не тільки через список 47 жертв, замовлених з Росії. Але я постараюся для каналу, який мені дуже симпатичний з усіх боків, знайти цей час. Чекайте запрошення. Дякую вам дуже за коментар. Дякую.